Як мамина весна переросла у волонтерський тепер ще проект? Ви знаєте, серце кров'ю обливається. Стоячи тут, я згадую той 2019 рік, коли ми це все з громадської організації Водяного Сергія разом з атовцями це все посадили, з матерями, які знову ж таки вірили, надіялися на і мир. Вірять на мир. Мир. І ви розумієте, так і доля склалася, що напротив, коли допомагали на мисливський магазин, і сьогодні об'єднала доля і мою сім'ю, створилася і сім'я. І зараз ми разом з дружиною працюємо по питанню волонтерства. Хто долучився до допомоги тепер от смілянам? Безпосередньо, да. Значить, долучилися гарні колеги по соціальній роботі з Іспанії, з Італії, з Польщі. В Польщі особливо, бо там в мене дітки живуть вже дуже багато років і допомагають. Зразу відгукнулися, допомогли, підтримали. І судячи по цьому, крім тієї роботи гуманітарної, ми безпосередньо я, бо дружина займалася тут, я допомагав перевозити діток з інвалідністю, молодь, бабусь, де відгукались. І назад, звичайно, я домовлявся вже з соціальними службами про гуманітарну допомогу. Нам дуже приємно. Перший раз ми передали, і, до речі, в центр оборони пану Володимиру ми передали гуманітарну допомогу. Передали, як ви знаєте, в лікарню дуже багато ліків з Іспанії, іспанська громада передала. Плануємо зараз Словаччини, десь буквально на тиждень. Практично кожну неділю нам буде поступати. Для того, щоб все привезене від доброчинців із-за кордону було зручно роздавати людям, що постраждали від воєнних дій, створили спеціальний волонтерський штаб. В більшості громади, які закордонні громади, і особливо на місто Львів, яке безпосередньо з нами працює, дають такі самі необхідні речі, які нам потрібні для тих людей, які тимчасово до нас приїхали. І хочу просто згадати за Смілу. Ми дружимо і працюємо, співпрацюємо з групою «Фрістайл». У нас є фестиваль «Ніна Кірсо, я вірю». І завжди Анатолій Разанов казав такі гарні слова. У Смілу можна їхати сміло. Тобто воно знаходиться в такому місці, дай Бог, що в нас не гупали, і будемо підтримувати людей, які біля нас, і наших сусідів. А взагалі, там, де ми проводили мамину весну, ми плануємо і передавати в ті місця, райони, області. Ну і, звичайно, не будемо забувати матерів. Ну, на свята ми плануємо зробити продовольчі набори матерям. Голова громадської організації АТО нам допоможе списками розвести і так далі. Ну і на свята, вже якщо зараз довезуть нам і чай, і цукор, і так далі, будемо робити біля такі благодійні акції. Пригощення. Да, пригощення просто. Булочки. Ми дружимо з хлібокомбінатом. Булочки, цукерки. Що хто буде проходити, ми будемо щиро віддавати, підносити настрій. І саме основне казати людям: весна, у серці весна, у серці перемога. І ми чекаємо перемоги з нетерпінням. Тому що, на жаль, ми живемо всі разом з вами в такий складний час, яка називається війна. Але хочеться сподіватися вже на швидку перемогу. Так, і хочеться сподіватися на швидку перемогу. І, звичайно, мир. Мир – це сонце, це народження нового покоління, це квіти, це посмішки, це гарні вродливі україночки. І прошу всіх, хто до нас приїхав, зайти на сайт міської ради, подивитися, ви проходите в центрі, бо найсвятіше місце це в центрі, це називається алея пам'яті загиблих воїнів всіх поколінь. Приходьте, будемо раді, звертайтеся і допоможемо. Тож, волонтерський штаб культурно-спортивного об'єднання інвалідів знаходиться в центрі, прямо навпроти алеї «Мамина весна». Знайти легко, та й тут внутрішньо переміщеним особам можна підібрати все, що необхідно. Дівчата, що працюють в магазині, з відкритим серцем готові допомогти і підказати. А зараз у нас представлено, є одежа для дівчаток, для хлопчиків на різний вік. Є дуже багато
речей, які на любий возраст, на любу дівчаткам, хлопчикам, і брючки, і джемперки, і футболки, ну все-все, дуже багато. Для жінок, для чоловіків різні речі теж є. Люди будуть підходити, вибирати, які їм потрібно. Є для малюків дуже багато різних речей, починає від трусиків, ползуночків і закінчується комбінезонами, курточками, кофточками. Дуже багато памперсів, теж на різний вік. Є бутилочки, сосочки, питання дитяче, кому яке потрібно. Є дитячі пюрешки, там яблучні всякі, взуття трошечки, да. Будемо ще підвозити, ну зараз поки вибір невеликий, але буде. Так що це люди будуть підходити, мірять, дивитися, пожалуйста. Ну, можливо, якісь замовлення, да? Так, якщо кому що потрібно, ми під замовлення теж працюємо. Якщо людині потрібно щось, то ми будемо закази приймати і старатися їх виконувати, привозити, і людям, що потрібно, будемо підвозити. Поки оце є ще спальні мішочки, матрасики є, є все ще одежа у нас на плечиках висить, там і дитяча, і жіноча, чоловіча, дуже багатий вибір. Так. Ну це верхня одежа. Верхня, да, верхній одяг, да. І для дітей теж верхній одяг є на різний вік. Угу. Так що, що треба і під замовлення, і так ми привозимо, будь ласка, приходьте, ми завжди раді бачити, і хай люди приходять і беруть те, що їм потрібно. Пан Олександр наголошує, хоч зараз допомагає усім, хто потрапив у скруту, та не забувають і про основну категорію людей, якими опікуються – інвалідів. Ми дуже дякуємо станції імені Тараса Григоровича Шевченко, що вона постійно дбає, допомагає переміщатися громадській організації членам, які займаються волонтерством. І доправляти вантажі. Так? Доправляти вантажі. Допомагають всі дружно. І начальник сам, пан Олександр, ми з ним товаришуємо вже давно, він допомагає, підтримує нашу громадську організацію. І з Іспанії нам прийшло 10 інвалідних колясок. Новесеньких, в целофані. І буквально після нашої розмови ми хочемо їм відвезти. Вони встановлять, бо, на жаль, в них вже вона старого, старенька, має там похибності, а для роботи їхньої нова коляска дасть певні результати, тому що як-не-як люди переміщаються і їм треба підтримувати і допомогу. От тобто ви передаєте на залізницю? На, да, ні, на одну. На залізницю? Да. Ми вже передали в місто, там де проводили заходи свої «Мамина весна» в Чернівці, Мукачево, там необхідність була одному хлопчику з Харкова, йому була поранена нога. Неприємно це все чути, що молода особа в 14 років вже без ноги, снаряд так розірвався. Ми вже туди передали. Зараз плануємо на Краматорськ ще одну передати. Сусідам, звичайно, Знам'янки і місто Кіровоград, Кропивницький, з якими товаришуємо, підтримуємо дружні сусідські відносини, відділ молоді, сім'ї та спорту. Тобто у вас як логістичний ще такий центр? Ми вибираємо потреби по мірі поступлення від тих організацій, які з нами співпрацювали, і легше дружно, оперативніше виконувати будь-яку роботу оперативно по волонтерській діяльності.